Світлана Русіна мешкає з 1983 року у будинку навпроти будівництва на Прибузькій 5/1. Цю зону я знаю, як фактично було тут таке конкретне, з чваканням, тут жаби раніше на кожному кроці водилися. Воно стало сухіше, коли цей канал тут вирили, власне, щоб трошки осушити це місце. Але воно, якщо і стало сухіше, то все одно не сильно. От, наприклад, в будинках навпроти, де я живу, там в підвалі періодично з'являється вода. Джерело цієї води досі не досліджене, але є така одна з версій, що це ґрунтові води підступають. Світлана Русіна додає, під будівництво зрубали велику кількість дерев та кущів. Ми всі знаємо, що в Хмельницькому велика нестача зелених насаджень. Попри те, що в нас місто нібито благополучне, в нас мало, просто хто про це знає, в декілька разів менше зелених насаджень від норми. І фактично це була оаза, яка наповнювала киснем все місто. Тут навіть дихалось по-іншому. В рекреаційній зоні за законом України заборонено будувати багатоповерхові будинки, каже заступниця начальника управління з питань екології міста Хмельницької міської ради Інна Куцька. По-перше, це суперечить чинному законодавству, тому що коли виділялась земельна ділянка під спортивно-оздоровчий комплекс, в рекреаційній зоні, в такій зоні водоохоронній можна будувати заклади здоров'я, але для спорту. А те, що зробили зміну цільового призначення тепер, коли генеральний план ще гласить, що там зелена зона, в той час це було порушення законодавства про зміну цільового призначення на зону зелених насаджень. З 2015 року відбувалися спроби змінити цільове призначення ділянки землі на Прибузькій 5/1. На останній сесії міської ради знову розглянули це питання, каже співголова коаліції «Рада реформ Хмельниччини» Альона Береза. Пункт, він чітко підтверджує наші слова, що цільове призначення на той момент не змінилося, тому що до цього часу там 7,02 для обслуговування об'єктів фізичної культури, а пропонується змінити для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. На сесії 9 жовтня з 30 присутніх депутатів 26 проголосували за зміну цільового призначення ділянки землі на Прибузькій 5/1. Наша мета була, щоб все ж таки депутати дослухалися і зняли цей пункт порядку денного. Цей пункт в питанні порядку денного. На жаль, нас було не почуто. Що будемо робити? Будемо пробувати оскаржувати як мінімум до правоохоронних органів, будемо акцентувати їх увагу. Якщо не допоможе, то звичайно будемо і звертатися до. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, представники міської ради подавали до суду на забудовника, але рішення було не на їхню користь. Міська рада завжди була проти цього будівництва, тому що тут є невідповідність умов аукціону і тому, що будується по факту. Ми подавали позовні заяви абсолютно по всім моментам цього будівництва, все, що від нас залежало. І стосовно оренди земельної ділянки, і стосовно містобудівної документації. Андрій Бондаренко додає, міській раді не вдалося зупинити будівництво, проте буде вдвічі менше квартир, ніж планував забудовник. Та 20 квартир нададуть для проживання учасникам антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.